Аби дістатися до Горностаївки, рівняни подолали більше 1000 кілометрів. Зі стартових хвилин кубкової гри проти миру Верес вийшов без своїх лідерів – Бориса Орловського, Руслана Степанюка, Дмитра Козьбана, Антона Котляра, Богдана Когута. Втім, попри це, вже на 12-й хвилині матчу Олексій Зозуля вдало зіграв на підборі і ударом за меж карного майданчика заскочив зненацька голкіпера господарів – 0-1. Майже одразу рівняни мали ще один напівмомент, не реалізувавши який, чомусь заспокоїлись. Не вгадали ми состав у першому таймі, розраховували на швидкість Гірчука, її фактично не було, і ми не могли впереді не притримати м'яч, не зіграти. Фактично, зараз ми сиділи в обороні, що і потім ще й Кублюк жовту отримав, прийшлося його міняти. Скориставшись шансом, ініціативу у грі перехопили господарі, і вже менше ніж за 10 хвилин мир зрівняв рахунок. Влучно у кут воріт Владислава Леонідова пробив Юрій Комягін. Більше того, ще до перерви господарі двічі могли виходити вперед. Спершу Верес врятував воротар, а потім м'яч вже із порожніх воріт виніс Олексій Зозуля. У кінці першого тайму у нас були моменти, де могли ми забити у Антона Єрьомінка. Ну, не реалізували, а Верес, як говориться, забив свій гол. Тому, скоріше всього, що десь везіння, майстерство. Ну, все одно вважаю, що хлопці добре провели гру на достойному рівні, з хорошою командою. Тому для нас це ми більше приобрели. Після перерви Володимиру Мазяру довелося кидати у бій усі доступні резерви. Особливо загострили гру в атаці Антон Котляр та Дмитро Козьбан. Перший небезпечно пробивав зі штрафного, а другий у підсумку став героєм матчу, забивши переможний гол після подачі Валерія Кучерова 1-2. Я задоволений тим, що ми пройшли далі. Будемо чекати жереб. Як кажуть, гра забувається, результат остається. Свого суперника в 1/8 Кубку України Верес дізнається вже цієї п'ятниці під час жеребкування. А найближчої неділі команда Володимира Мазера у чемпіонаті першої ліги вдома зіграє проти Полтави. Початок матчу о 16:30. Роман Свирида, інформаційна програма «День».